Добрий вечір. Першими підсумками подій останньої п'ятниці 2017 року вже готова поділитися команда СТН. Далі у випуску. Велике реформування. Петро Порошенко підписав укази про ліквідацію місцевих і створення окружних судів в Україні у рамках другого етапу судової реформи. Бійка та стрілянина на Мічуріна, 44. Кияни знову протестували проти незаконної забудови. Доброта незнайомців. Чи готові допомагати пересічні кияни у скрутній ситуації, з'ясовували наші журналісти. Не зустрічати рік собаки 1 січня та інші поради астрологів на 2018 рік. Президент Петро Порошенко підписав укази про ліквідацію місцевих і створення окружних судів в Україні у рамках другого етапу судової реформи. Такий крок здійснили з метою організаційної та фінансової оптимізації для того, щоб забезпечити кращий доступ до правосуддя та більш ефективний розгляд судових справ. Першим етапом реформи, зазначив глава держави, було формування нового Верховного суду. Після прозорого конкурсу, масштабної роботи Вищої кваліфікаційної комісії суддів, Вищої ради правосуддя та за активної участі громадськості. Сьогодні це другий етап, який має на меті дві абсолютно чіткі позиції. Ми маємо наблизити суди і правосуддя до людей. У нас не може бути більше районів без судів і судів без суддів, де велика проблема виникає в людини для того, щоб знайти правду і захистити свої права. Я сподіваюся, що ті проекти, які указів, які зараз надходять мені на підпис, відповідають на ці питання. Що стосується господарських судів, створюються окружні господарські суді. Що стосується судів у районах, на їх місці також створюються окружні суді, і це буде уніфікований підхід до всіх судів першої інстанції. Також ліквідовуються та створюються певні суди у великих містах з метою оптимізації як організаційної, так і фінансової, для того, щоб забезпечити кращий доступ до правосуддя і забезпечити більш ефективний розгляд судових справ. Нові суди, за словами президента, формуватимуть на абсолютно прозорому конкурсі. Також глава держави закликав юристів-науковців і адвокатів до активної участі у конкурсах на посади суддів. Порошенко наголосив, що разом із підписаними указами він буде ініціювати законопроекти щодо забезпечення безперервності судового розгляду справ у випадку переведення судді до нового суду. Як відомо, раніше Вища рада правосуддя схвалила проект указу Порошенка про ліквідацію 142 місцевих і створення 74 окружних судів. Зокрема, передбачена ліквідація 10 районних судів столиці. Замість них створять Центральний, Дарницький, Дніпровський, Подільський, Солом'янський та Шевченківський окружні суди Києва. Сьогодні з опівночі російсько-окупаційні війська зменшили активність, але не припинили обстрілів позицій Збройних сил України. На Донецькому напрямку вони здійснили два прицільні обстріли опорних пунктів сил АТО у районі Верхньоторецького та шахти Бутівка. Українські військовослужбовці вогонь у відповідь не відкривали. На інших ділянках нашої оборони порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Минулої доби у результаті ворожих обстрілів один український військовий був поранений. На з'їзді з кільцевої дороги на Петропавлівську-Борщагівку на газоні у таючому снігу знайшли мінометну міну. Вулицю частково перекрили, на місце виїхали вибухотехніки. Наразі невідомо, чи це сучасна вибухівка, чи часів Другої світової війни. Мінування на Петропавлівській Борщагівці з боку супермаркету на в'їзді на Петропавлівську Борщагівку перекритий рух. За попередньою інформацією надійшло анонімне повідомлення про замінування. На місці працюють спецпідрозділи, рятувальники, швидка допомога і патрульна поліція. У Києві горіли МАФи біля автобусної станції видобичі. Причини займання на цей час невідомі. Пожежу локалізували працівники ДСНС. Жодної інформації про постраждалих немає. За попередніми даними, займання сталося через несправну проводку. Користувачі соцмереж припускають, що причиною пожежі могла стати наливайка, розташована поруч.
На Мічуріна 44 знову протестували проти незаконної забудови. Нагадаю, у жінки, яка колись мешкала на цій вулиці, село Міць забрали землю та почали зводити будинок. Місцеві вже неодноразово звертали увагу на скандальну забудову. Сьогодні ж не обійшлося без стрілянини. Ничего не сделал физически, я не сделал. Только словом. То же самое сегодня. Я не ударил строителя, я ничего не сделал. Я ему только сказал, что ты делаешь, почему ты воруешь кирпич с моей земли. І за це я отримав вистріл з пінбольного пістолета. Будинок Олександра розташований самісінько біля скандальної забудови. Через протести чоловікові неодноразово погрожували. Однак сьогодні йому дісталося з інших причин. Я побачив через вікно, що з моєї території забирається кирпич, який стояв на палеті, вже років 5 стоїть цей кирпич, новий, нова палета кирпича у мене лежала. Вони його перебрасують к себе на стройку. Я подошел, начал возмущаться. Строитель говорит, мне приказали. Історія із забудовою на Мічуріна 44 тягнеться вже не один рік. Нагадаю, 2014-го тут був будинок пенсіонерки Світлани Бокаленко. Однак, коли жінка пішла на ринок, повернувшись, побачила невідомих осіб на своїй території. Тоді її побили, згодом будинок зруйнували та почали зводити новий. Ми домоглися того, що департаментом архітектурно-будівельного контролю було подано позов в суд на знесення цього самопобудованого будинку. Також прокуратурою подано позов на повернення землі в комунальну власність, оскільки стало відомо, що за допомогою нотаріуски, мабуть, якось мотивованої, вони отримали право користування землею за іншою адресою – Мічуріна 44/1. Судові засідання про знесення будинку та повернення землі до комунальної власності ще тривають. Так само триває і будівництво. А для охорони об'єкта задіяли людей в балаклавах. Вони, не дивлячись на те, що немає жодного документу на забудову, вони продовжують будувати. І у нас є інформація, що зараз ці будинки, цей будинок готується до продажу по якихось схемах англійському громадянину і литовцю. Вадим Ярошенко, Олександр Козуб, телеканал «Київ». Столична влада дала 5 днів для наведення ладу з розкопками на Поштовій площі. Відповідні приписи надіслали дослідникам, що проводять археологічні роботи, та замовнику будівельних робіт. Заступник голови КМДА Олексій Резніков нагадав, що згідно із законодавством, належну консервацію знахідок має провести дослідник. А за умисне знищення, руйнування або пошкодження об'єктів культурної спадщини винних притягнуть до кримінальної відповідальності. Також посадовець наголосив, що зараз на Поштовій площі не проводять жодних робіт, ані археологічних, ані будівельних, допоки не буде визначено оптимальне рішення укріплень паль огороджувального котловану для безпечної експлуатації будівель довкола та проведення археологічних досліджень. Заступник голови КМДА Олексій Резніков також висловив думку, що археологічна експедиція на Поштовій площі має отримати статус міжнародної. Киянам у листопаді повернули більш як 5 мільйонів гривень за неякісні комунальні послуги. Житлово-комунальна інспекція повідомляє, що основними підставами для проведення перерахунків стали ненадання послуг з прибирання прибудинкової території та сходових майданчиків, вивезення сміття, технічного обслуговування і енергопостачання ліфтів, поливу дворів, клумб та газонів. Споживачам нагадують, що сума повернутих коштів відображається у квитанціях у графі перерахунків. Половина столичних мафів із фастфудом працюють із порушеннями. Про це заявив начальник головного управління Держспоживслужби в Києві Олег Рубан. Порушує також кожен п'ятий заклад громадського харчування – кафе, ресторани, харчоблоки. Найбільше порушень виявили в кіосках, що реалізують салати – 56%, фарш – 23,5%, м'ясо птиці – майже 19%, ковбаси – 14%, молочну продукцію – 13%, шашлики – 11%. А найменше – овочі, фрукти та питну воду – близько 5%. Користувачі мережі Reddit щорічно беруть участь у доброчинній акції «Таємний Санта», за умовами якої треба анонімно зробити подарунок випадковій людині. Цього року одна з учасниць акції Меган Камінс була вкрай здивована, що її секретним Сантою став мільярдер і співзасновник Microsoft Білл Гейтс. Він ґрунтовно підійшов до вибору презенту, подарував дівчині омріяного двометрового іграшкового кота, а ще багато приємних дрібниць. Та чи готові
кияни, стати добродіями і допомогти незнайомій людині, дізнавалась Люда Пастушок. Зараз я у середмісті столиці, а це означає, що час експериментів у програмі «Ранок по-київськи». Цього разу перевірятимемо, наскільки доброзичливими є кияни. Ходімо! Безумовно, усі ми з вами можемо опинитися в такій екстремальній ситуації, коли дуже сильно хочеться їсти, але гаманець забули вдома або в кишені вітер свище. Я вирішила на собі перевірити, чи готові кияни допомогти у такій ситуації простому перехожому. Цю перепічку київську за 13 гривень можете мені купити? А ви що, не можете? Я не маю грошей, я студентка, а стипендія тільки завтра. Так в мене самою, от останні 13 гривень, щоб поїсти. Запримітила ось цих мужчин, прямую до них. Дивлюсь, ви так смачно їсте, а можете мені дати 13 гривень на ту виключку? Тільки друга спроба, а мене вже погодились нагодувати. Після цього знайшлося ще кілька щиросердних. Прошу. Добре. Добре? Спочатку моїм проханням люди були дещо подивовані, та на останні гроші таки погодились купити їжу. Я куплю вам, але в мене зарплата теж. А можете? Однак траплялися різні ситуації. Це шутка якась? Ну, напевно, візьму. А ви не могли мені купити? Бо ні, мене... я не можу вам. Не можете? Із 10 опитаних 7 людей мені погодились допомогти. Інші дотримувалися крилатого українського вислову «Моя хата з краю». А вже у наступному експерименті ми вирішили перевірити реакцію людей, коли вони побачать на дорозі незрячого. Я йду без тростини і вдаю, ніби не знаю, де перебуваю. Може вам таксі викликати щось? Вразив мене ось цей хлопчина, який, поспішаючи у справах, зголосився на допомогу. Вам хто-то допоможе, там хто-то, як я приведу вас, щоб я просто на ЖД вокзал на підніс. А допоможіть, будь ласка, дівчині, не бачите? Добрий день. Дорогу перевів. Дивної реакції у перехожих не було. Люди були добрі та сприяли усьому. Дівчина мені довго пояснювала, як мені правильно йти і як оминати перешкоди на тротуарі. Підемте сам. Там 15 секунд, так що... Ага, дякую. Десь кроків 30, трошки правіше. 30. А можете? Давайте. Із всього цього можу впевнено сказати, в біді кияни вас точно не залишать. Головне не боятись говорити про свої проблеми та не зловживати довірою інших. Театр драми і комедії на лівому березі Дніпра запрошує на авантюрну комедію знаменитого французького драматурга Івже М'яка «Людина, яка платить». У перші повоєнні роки автор був визнаний найкращим комедіографом Франції, а найбільш популярною стала саме ця його п'єса. Її побачили глядачі практично усіх країн світу. Пана Мількар – цілком респектабельна людина, раптом вдається до абсурдного вчинку. За божевільні гроші він наймає трьох невідомих йому людей, щоб створити з ними нову родину. Причина такого безглуздя – зрада власної сім'ї та друга. Тепер актриса, павія та художник створюватимуть ілюзію щастя. В кого влюблена возлюблена мать? Ну як в кого? Звісно ж, в собственного мужа. Особливого сценарію немає. Люблячі дружини після 6 вечора зустрічають чоловіка з роботи, донька повертається з навчання, в гості на вогник заходить друг. Колективна творчість підкріплена гонораром, утім, ідеальна сімейка розгорнула новий сюжет. Герої почали відчувати одне одного, і це вже стало не грою, а реальним життям. Дуже подобається, що да, от не просто сентиментальна якась історія, там, як, ну, вона починається вже з любові, а починається з совершенно чужих людей, які постепенно становяться настоящими сім'єю. І залежить лично від чоловіка, розрушить він це, відкажеться він від цього всього, або він дасть можливість цьому случиться, прорости. У кінці спектакля вони становяться самими собою, настоящими, світлими, прекрасними, любящими. От все просто. Історія про життя, в якому можна купити все, крім самого життя. Водночас, хто як не люди його автори. Оксана Дупак, Володимир Плішаков, телеканал «Київ».
Оркестр і піротехнічне шоу у міській адміністрації розповіли, якою буде програма новорічної ночі на Софійській площі. Так, 31 грудня з 11 вечора і майже до опівночі гратиме Державний естрадно-симфонічний оркестр України. А після урочистої зустрічі Нового року до 3 ночі виступатиме діджей з оркестром та українські гурти. До слова, телеканал «Київ» транслюватиме дійство наживо. Крім того, у рамках проєкту «Неорік на Софії» до 14 січня працюватимуть локації на Михайлівській площі та Володимирському проїзді. Також святкові заходи триватимуть у кожному районі міста. І нагадаємо, що в новорічну ніч роботу столичного метро та наземного пасажирського транспорту подовжать на 3 години. Астрологи закликають українців не зустрічати рік собаки 1 січня, адже чотирилапий має вступити у свої права лише 15 лютого. До цього господарем лишається червоний півень. Зірки на небі розташуються таким чином, що наступного року на українців чекатиме багато змін, нововведень і реформ. І якщо політики під час ухвалень своїх рішень навряд чи будуть враховувати розташування планет, то для успішних починань у бізнесі, особистому житті, зміни роботи, астролог радять прислухатися до космічних джерел. Так, перша половина 2018 року сприятлива для змін на відміну від другої. Найкращі періоди – з 17 по 27 січня, з 18 лютого по 2 березня і з 16 квітня по 26 червня. Самі складні 2 місяці – це июль-август. В этот период будет 2 планеты стоять ретроградно, одна из них – Марс. Ретроградность Марса говорит о том, что ни одна агрессия, которая проявлено в это время, не закончится победой. В это время важно не покупать автомобиль, автомобиль будет ломаться. С 5 октября по 16 ноября будет период ретроградной Венеры. Он бывает раз в 1,5 года. Венера – это планета, которая связана с дорогими покупками, со взаимоотношениями, со свадьбами. И вот в это время этого делать не нужно. В это время плохо пройдут операции, если они нацелены на пластику. У Києві сьогодні зафіксували найтепліше ніч із 1881 року. Про це повідомляє Центральна геофізична обсерваторія імені Бориса Срезневського. Стовпчик термометра тримався на позначці майже 5 градусів за Цельсієм, що на 2 градуси вище попереднього історичного значення для цієї дати. У столиці це вже 3-й температурний рекорд грудня. Що ж до погоди на сьогодні, то в Києві прогнозується хмарна погода із короткочасними дощами та температурою повітря в межах 7-9 тепла. Також синоптики завбачають поривчастий вітер швидкістю 15-20 метрів за секунду, а вночі сильний дощ. Наступний випуск новин в ефірі о 23-й годині, а про спортивні події вже готова вам розказати Євгенія Золотоверха. В ефірі «Спорт», моє вітання. А ніхто й не сумнівався, Василь Ломаченко найкращий. Однак приємно в чергове отримати підтвердження. Популярний американський канал HBO визнав українського чемпіона світу за версією WBO Василя Ломаченка найкращим боксером цього року. Нагадаємо, цьогоріч Ломаченко провів 3 поєдинки і усі 3 завершив достроково. І це також було цілком очікувано, і в інтернеті вже довгий час ширилися чутки, однак зараз стало відомо офіційно. Рівненський «Верес» розпрощався зі своїм тренером Юрієм Віртом. Зробили це, бо команді необхідно зростати, у неї попереду важливі виклики. Принаймні, це заявив президент клубу Олексій Хахлєв. А напередодні новорічних свят у Кончазаспі зібралися найсильніші представники українського фехтування на шпагах. Там відбувся етап Кубка України. Про перебіг змагань – далі. Зроби новорічний подарунок сам собі. Ось так, подарувати власну перемогу собі та близьким мали нагоду українські шпажисти на традиційному передноворічному турнірі, який водночас є етапом Кубка України. Тут змагалися найсильніші. У нас система проведення достатньо така сложна, де набирають бойов дуже багато наші спортсмени, і це важливо для наших і лідерів, і тих, хто претендує в збірну, щоб ми перевірили, наскільки вони можуть проходити длительні соревновання.
сцені і виступати на фоні усталості, яку ми їм створили. Змагання тривали 2 дні. За їх підсумками результат сумувався та визначався переможець. Цілком очікувано. Найкращим став багаторічний лідер нашої команди Богдан Нікішин. Друге місце за Дмитром Карюченком, який хоча й не допомагає зараз збірній на міжнародних змаганнях, проте регулярно завойовує медалі на внутрішніх. Потішила себе самолюбие, коли я... Спустя год, нигде не выступая, вышел чемпионат Украины, выиграл, а потом вторым был на Кубке Украины. Сейчас преследуют травмы постоянные, которые не позволяют выступать на, ну и готовиться полноценно к этапам Кубка мира. И тот перерыв, который сейчас, можно сказать, взял в международных стартах, я думаю, что он, в принципе, закончится в ближайшее время. Очень приятно, что эти соревнования были в канун Нового года и получилось их победить. Здесь были все сильнейшие фехтовальщики Украины. Турнир так и называется, турнир сильнейших фехтовальщиков Украины. Я очень рад, что я смог выступить по максимуму на этом турнире и завоевать первое место. Якщо перші місця Нікішина та Карюченка, екс-чемпіонів світу з фехтування, цілком очікувані, то перемога у другий змагальний день та третє підсумкове місце для самого Юрія Тараненка стало приємним сюрпризом. Для мене було взагалі неожиданно. Це праздник і для мене, і для моїх батьків. Я вчора взагалі зайняв 10-те місце, сьогодні виграв. Я взагалі не розраховував, що займу третє місце. Ребята змогли після тяжкого збору провести соревнования на достаточно высоком уровне, показать результат, который, ну, восьмерки сильнейших, и, так скажем, закончить сезон, чтобы сделать себе перерыв, который мы их отпустим и позволим попраздновать праздники. Потішили нагородами себе, тепер час тішити близьких. Так, діти-шпажистів вже написали листи Діду Морозу і чекають з нетерпінням подарунків під ялиночко. Секрет, вони всі написали, Діду Морозу, звісно, писали. Так что Дед Мороз и все принесет. Младший Максим, мальчик, он пишет письмо Деду Морозу очень так сухо. Там, здравствуй, Дедушка Мороз, я там хочу от тебя какие-то такие подарки. А Настя целые письма такие большие пишет. Там, говорит, Максим, говорит, ты пишешь, говорит, это письмо, говорит, как-то так сухо, говорит, с дедом поговорить надо, говорит, надо его расположить себе, тогда, говорит, и подарки будут лучше. И она там рассказывает, как дела у нее, у него спрашивает, а потом просит его что-то принести. Новорічна відпустка шпажистів буде не надто тривалою, адже вже у 20-х числах січня у Хамденхамі відбудеться етап Кубка світу, де наші фехтувальники знову змагатимуться за найвищі місця п'єдесталу пошани. І також відбувся у Києві матч шахових зірок. З четвірки гравців, які взяли у ньому участь, певно, на найбільшу увагу заслуговує Олександр Білявський. Він, без перебільшення, легенда світових шахів. Чотириразовий олімпійський чемпіон та чотириразовий чемпіон СРСР. Хоча і представляє зараз Словенію, але мешкає у Львові. У протистоянні з 15-річним Кирилом Шевченком, наймолодшим в історії європейським міжнародним гросмейстером, Білявський лише у швидких шахах зумів довести свою перевагу 3,5 на 2,5 очки. А от у жіночому протистоянні українка Юлія Осьмак більш ніж впевнено 4-1 розібралася зі словенкою Лаурою Унок. З кожним роком я відчуваю, що все важче і важче грати, особливо з молодими. Тому що коли граєш старшим шахістом, можеш щось передбачити. Коли граєш з молодим, він весь час вдосконалюється, щорік міняє репертуар. І надзвичайно важко готуватися, тому що не знаєш, що саме готувати під молодих. А в тому сенсі мені було важко. Було дуже цікаво грати, тому що суперниця дуже упорна, дуже цікавий у неї стиль, везде іще якісь шанси, грає все время агресивно на виграш, тобто кожній партії хоче добитися кращого результату і грає до кінця, не здається до останнього. Ну і наразі це все. До зустрічі.